І знову новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу на Тернопільщині сталося 11 пожеж. 8 із них через спалювання сухої трави та сміття, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, підпали трави були у Гусятинському, Бучацькому, Тернопільському, Підгаєцькому, Бережанському, Чортківському та два випадки у Борщівському районах. Також у селі Криниця Монастириського району горів сарай, а у Гусятині – приміщення архіву. Там сталася пожежа через необережне поводження з електроприладами. Ніхто не травмувався, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Вчора о 20:20 бригада медиків виїжджала на вулицю Галицька, 45 у Тернополі. Там побилися 14-річні хлопці. Одного із них із травмами голови, скроні і переломом кісток носа госпіталізували в обласну дитячу лікарню, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, загалом в області лікарі 352 рази виїжджали на виклики і госпіталізували 96 людей. У Тернополі за добу було 155 викликів і 40 госпіталізацій. Вчора близько 18-ї години в області виявили 7 артснарядів часів Другої світової війни. У селі Гарбузів, що на Зборівщині, на присадибній ділянці знайшли один вибухонебезпечний предмет калібром 152 міліметри. Сьогодні його знешкодять сапери, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Шість команд п'ятих класів з Тернополя, Луцька, Івано-Франківська, Ужгорода, Хмельницька та з Вінниці візьмуть участь у першому турі Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика». У складі кожної команди 6 осіб. Початок о 12-й годині у спортивній залі спортивних ігор педуніверситету, повідомила директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Відбуватиметься воно в плані естафети безпосередньо, це стрибки через бар'єри, також стрибки в довжину, багатоскоки. Цього разу ми трошки змінили тим, що це будуть парами стрибати, це таке щось нове. Метання спису, біг по координаційній драбинці, метання м'ячика тощо. Популяризація легкої атлетики, залучення дітей до занять легкою атлетикою, оскільки воно проводиться з новітнім інвентарем, воно досить цікаво, яскраво і дітям подобається. І, власне, учасники віком 5 клас, тобто їм 10 років, які розпочинають безпосередньо набір в секції легкої атлетики, які побачать, що таке легка атлетика, вона є проста, доступна, класна і яскрава, зможуть брати участь потім вже на спортивних змаганнях легкої атлетики. Організатори заходу – Тернопільська обласна федерація легкої атлетики та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Західна українська ліга за програмою «Дитяча легка атлетика» відбуватиметься вдруге. Цьогоріч захід відбудеться у три тури. Другий тур стартує 5 квітня у Хмельницьку, а третій тур і фінальний етап 19 квітня в Івано-Франківську, повідомила Галина Федорович. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Зокрема, вона сказала, що сьогодні світла не буде у 23 населених пунктах. У Гусятинському районі у селі Вікно з 9 до 17 години. У Бережанському районі в селі Нараїв з 10 до 16.30. У Борщівському районі в Озерянах з 9 до 16. У Збаразькому районі, у Старому Вишнівці з 13 до 16. У селі Зарубинці з 9 до 16. У селі Гори Стриєвецькі з 9 до 16 години. У Зборівському районі в селі Оліїв та Гаї за Рудкою з 10 до 16. У Кузівському районі в селі Вівся з 10 до 17 години. У Кременецькому районі світла не буде в селі Богданівка з 10 до 16 та у Старому Почаєві і Будках з 10 до 16. У Лановецькому районі світла не буде з 9 до 16 години у Ланівцях. У Монастириському районі на хуторі Ведмежа, у Коробці з 9 до 17 години.
У Підгаєцькому районі у селах Голгоча, Завалів – заставче з 9 до 16 години. У Тернополі на вулиці Гайова, Миколинецька – 11.13 з 9 до 17. В Чортківському районі у селі Біле – з 8.45 до 16.50 та у Чорткові – з 8.40 до 16.48. У Шумському районі в селах Соснівка, Дедеркали та на хуторі Калитка – з 9 до 16 години. На завершення про новонароджених у Тернополі цієї доби, а їх є 14 у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 немовлят, 4 хлопчики і стільки ж дівчаток, повідомила медсестра Іванна Баранець. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 дітей, 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 13:30. А я бажаю усім вдалого дня і позитивного настрою. До зустрічі!